Мова в дискусії йшла про те, як Росія та її спецслужби дестабілізують ситуацію у країнах Європи, щоб протидіяти Україні. При цьому вони активно використовують переважно ультраправі політичні сили, риторика яких замішана на націоналістичних, міжетнічних та євроскептичних ідеях. Проте головною метою для російських спецслужб у 2023 році стала активізація різних осередків у Польщі, Румунії, Болгарії та Молдові для внутрішньої соціальної та політичної дестабілізації, провокацій та деструктивних дій, які мали в першу чергу зашкодити відносинам цих країн з Україною та послабити єдність європейських партнерів у питаннях підтримки нашої боротьби з російськими окупантами напередодні виборів. Молдова фактично це наша сусідка, не найсильніша за показниками своєї армії, але через Молдову може відбуватися відповідний вплив, у тому числі і на південь України, Одеса, Одеська область і не тільки. Тому для нас дуже важливо привертати увагу до тих подій, які там відбуваються, не тільки в питаннях мілітарної складової. Наприклад, в першу чергу, коли говорять про небезпеку для Молдови, говорять саме про Придністров'я, а також знаходження там відповідного контингенту російських окупаційних військ, так званих миротворців. Але є і великі ризики соціального характеру, політичного характеру та іншого. Окрім спроб насильницької зміни влади в Молдові, Росія намагатиметься піти іншим, більш легальним шляхом. Через президентські та парламентські вибори привести до керівництва в країні проросійські політичні сили. Враховуючи їхній потужний фінансовий ресурс та вміле маніпулювання політичними симпатіями досить великої кількості виборців, ця загроза цілком реальна. При зміні влади саме на проросійську Молдова, на жаль, поступово, але буде перетворюватись саме в таку метастазу руського міру. Окрім всього іншого, це і повна блокада усіх євроінтеграційних процесів. Це для України буде, м'яко кажучи, не найкращий варіант розвитку подій в сусідній країні. В Україні усвідомлюють, наскільки зараз складна ситуація в Молдові значно краще, аніж на Заході. Європа зазвичай на ці ризики реагує досить стримано. Тому Україна – одна з тих країн, яка в разі необхідності може допомогти Молдові у випадку небезпечного розвитку ситуації.